драматичні новини, і ми продовжуємо перебувати на відкритті різдвяного ярмарку у Хмельницькому і запрошуємо вас за лаштунки головної сцени, аби поспілкуватися із зірками, які сьогодні відкривають це дійство. Відчуття просто супер. Ми дійсно перше виступали на такому заході великому масштабному. Ми дуже любимо своє місто. Ми виступали вже на Дні міста, а такий масштаб, такий грандіозний, тільки вперше. Вас можна назвати проривом року, тому що от, чесно, за останній рік багато від кого я чула схвальні відгуки про вас, і дійсно для багатьох людей було відкриття колективу вашого. А скільки ваш колектив взагалі існує? Дійсно, наш колектив існує лише рік. Ми дуже стараємося йти з швидкими темпами, дуже стараємося розкручуватись по мірі своїх сил і робити матеріал, який буде актуальний, гарний, щоб це було цікаво. Ми граємо з вінтажним звуком, ми собі знайшли такий свій оригінальний стиль. Гурт грає за останній рік багато чого здолав, багато що набув. Які ви цілі ставите на наступний рік? Чи будете ви планувати брати участь, можливо, у талант-шоу? Можливо, у певних фестивалях. Якщо у нас вийде вписатися на якісь фестивалі, ми, звісно, дуже хочемо туди попасти. Ми будемо старатися. Талант-шоу поки не плануємо, але ми в роздумах, тому що я не знаю, чи це зовсім наш формат. Але знову ж таки, ми будемо думати, планів багато. Ми дуже хочемо вирости професійно і вирости популярно, щоб нас знали і впізнавали. Є така вже невеличка армія прихильників, що нам дуже приємно. Ми дуже любимо своє місто, тому ми будемо розвиватися тут. Ми нікуди не хочемо переїжджати і ні в яку країну. Ми патріоти свого міста Хмельницький. Чи є в мріях і в планах зробити все-таки сольний концерт? Ми дуже хочемо зробити сольний концерт, і на сольний концерт ми хочемо дуже пригласити духову групу, тому що ми вважаємо, що вони дуже підійшли би, дуже пасували би нашому стилю. І всіх наших друзів, у нас зараз благо багато друзів, тому що ми працюємо всі ще, кожен з нас, в якихось хмельницьких оркестрах, кожен в різному. І в нас є друзі, які ми теж подобаємося, які подобаються дуже нам. Ми будемо їх залучати, ми будемо це рекламувати, і ми будемо дуже чекати усіх на нашому сольному виступі. Буде представити твої відеороботи. А як взагалі проходить
дуже часто ти як молодий артист виходиш з того, що є, і починаєш, знаєте, як в стресових ситуаціях починають думати мізки так активно. Так от в мене так само, коли немає грошей і 20 тисяч доларів на колотий кліп, тобі приходиться вдягати просто на себе от і малювати білі точечки на очах. Яка найменша сума, яку ти витратила на відеороботу свою? 500 гривень. Так. І причому це, але ця робота виглядає на хорошу $1000, а не на 500. Боюсь запитати, на що ти витратила 500 гривень? На візаж і на таксі, і все. Дуже класно, що багато відеооператорів, відеографів працюють зі мною безкоштовно. Вони відкриті до молодого покоління, вони відкриті до нової музики. І готові створити щось круте, креативне і, в моєму випадку, щось шалене. Ну і взагалі в тебе з часом і змінюється стиль. Це постійно щось собі змінюєш. Макіяж, якісь екстравагантні аксесуари. Як ти створюєш собі образ? Ну, насправді, дуже часто я дивлюся там якийсь Pinterest, інтернет, але насправді це все мікс із зібраних образів різних людей, які тобі подобаються. Все, що тобі подобається, ти стараєшся транслювати на себе. От і все. От і все. Але насправді дуже часто це так, як і в відео, і в музиці, і в всьому, і в житті це імпровізація. Підбиваючи підсумки цього року, чи вдалося тобі все реалізувати, всі свої плани за цей рік? Чесно, мені вдалося не те, що реалізувати, зробити просто набагато більше, ніж я собі запланувала. Адже це дуже дивно. Тому що я пам'ятаю, як в січні місяці, спочатку цього року, я писала в щоденник все, що я хочу. Я тобі серйозно говорю, 97% з того, що я написала, збулося вже. До речі, я говорю, що дуже важливо прописувати свої бажання. Я прописувала, це збулося, насправді. І збулося навіть більше. Я зробила більше, ніж хотіла, правда. Чи є в тебе карта бажань? Я не знаю, що така карта бажань. Я надто лінива і напевно, не користуюсь такими штуками. Я просто пишу, що я хочу. І стараюсь почастіше візуалізувати те, що я хочу, що я бачу. Як будеш святкувати Новий рік? Чи є певні традиції у тебе чи у твоїй родині святкування Нового року? Чесно, вже 7 років, і з 16 років я працюю на Новий рік. І нікого я про це не шалкувала, але зараз я розумію, що з кожним роком все далі і далі хочеться побути просто біля рідних. Просто хочеться бути біля рідних, хоча я не знаю, поки що де я проведу свій Новий рік. Я маю надію, що біля рідних. Місто, в якому ти живеш, має напряму залежати від того, і ти маєш бути в ньому щасливий, і тобі має бути в ньому комфортно. І так сталося, що вже 3 роки я тут не живу, але з кожним разом, як я приїжджаю, я постійно помічаю зміни. І думаю, що мені їх більше вдається помічати, адже я просто людина, яка живе, вона не може бачити кожного дня, що там сталося, вона не може так свідомо почувати. А мені все свіже, я приїжджаю, бачу нову дорогу, новий ліхтар, просто неймовірно все змінюється, відбудовується, стає кращим і більшим. І от я те саме бажаю людям ставати більшими, кращими, вищими і отак рости, рости, рости. Тільки не дивись назад, так не вернути, що було, і минуле мене змінимо. І що сказала я собі, якщо потонуть морі кораблі, попри все там не стримно, просто раді, не дивлячись на те, що твоє взуття повне води, просто раді, нам від, якщо не падаєш так низько, щоб піднятись, вже немає сил. Просто раді. Як ви готувалися? Як вам взагалі організація сьогоднішнього свята? Зараз на головній сцені нашого святкового дійства Марина Круч презентує свою програму, і ми стрімко наближаємося. Так, і ми стрімко наближаємося до фіналу нашого дійства. Насправді все дуже круто. Неймовірна енергетика. Ми хочемо подякувати усім нашим добрим людям, які допомогли нам створити це свято, і усім людям, які сьогодні прийшли з нами разом відсвяткувати відкриття ялинки, усім гарного нового року. Хто сьогодні завершує сьогоднішню програму? Всі артисти, які будуть брати участь у сьогоднішньому святковому концерті, зимовому шоу. Можливо, це вже не буде секретом, якщо я скажу. Наш хмельницький музикант, всім відомий фронтмен гурту «Моторола» Сергій Сеня Присяжний, написав крутецьку пісню про Хмельницький. Це дійсно класна пісня. І ми всі разом сьогодні, разом із площею, виконаємо всі цю пісню, разом. Тому що виведені на екран будуть слова, і всі матимуть змогу разом із нами.
вами співати. І ще забіжемо наперед, розповімо вам невеличку інтригу, що планується взагалі дуже багато випустити таких класних пісень про наше місто. Всього найкращого вам, друзі! Святкуйте, любіть один одного і добра вам вашій домівки! Друзі, з прийдешніми вас святами новорічними, різдвяними! Будьте добрими, будьте милими людьми, миру, добра, радості, кохання усім! Ярмарок. Розкажіть, як вам організація ярмарку? Чи вперше ви берете участь? Ми вже не перший раз. Ми взагалі участвували ще возле детського міра. А тут ми вже третій рік, нам дуже подобається, організація дуже хороша. Чим будете пригощати? Що будете пропонувати нашим хмельничанам? У нас є імбірне печення. Ми робимо, от наш чоловічок, який займається печенням. І у нас є і новогодні ігрушки, і носочки, і гірляндочки, і всякі мішочки. Це все як би для наших хмельничан дорогих. Головний секрет імбирного печива? Готувати з дуже гарним настроєм, з позитивом, з побажанням для людей, яких я роблю, готувати з любов'ю. А чи задумувались ви, чому навіть і кінострічках показують, що печиво імбирне – це є символом саме новорічних свят? Як ви гадаєте? Ви знаєте, мені здається, що це волшебство, да? Коли сім'я готується, все ставлять під ялинку імбірне печиво, щоб пригостити Діда Мороза, який приносить діткам дуже гарні подарунки, який сповнює бажання, заповітні мрії. Тобто, я думаю, і це дуже гарно сплачує сім'ю, яка разом може розфарбувати, зробити це. Дівчата, декілька слів побажань нашим хмельничанам. У нас ярмарка буде 50 днів. Ми приглашаємо, щоб вони посетили наші всі домики, дуже яскраві, дуже гарні. І щоб вони нас побачили, і щоб вони і в наступному році нас не забули. Да. Велика-велика подяка меру нашого міста, да, за таку гарну організацію. Сьогодні, направду, перший раз в житті, напевно, я бачила такий потік людей, які неможливо було, да, обігнати, перейти. От, так що приходьте, ми радо пригощуємо наших покупців. Тобто можна ще й перед тим, як придбати, скуштувати? Звичайно, да. Звичайно. Свого виступу ви подарували ще й пісню про хмельницький, ну, хмельничан. Якось так сталося, чесно кажучи. Я хочу вибачитися перед представниками культури нашого міста, які вже 2 роки тероризували і мене, і всіх митців хмельницьких. І от, власне, знаєте, треба було до цього просто визріти, скажімо так. І от сьогодні прозвучала моя пісня. Ну, мені здається, що вона вийшла. Ну, знову ж таки, я не задоволений до кінця всім тим, що я роблю. Але, ну, тим не менше, ну, мені не соромно за таку пісню про своє місто. І ще є ще 2 пісні, які написали так само учасники сьогоднішнього концерту. І ці пісні ми почуємо згодом. Чи встигли ви зробити все, що запланували? Тому що все-таки кожна людина в кінці року підбиває певні підсумки своєї роботи. Мені ще рано підбивати підсумки. Чому? Тому що через 2 дні ми з командою їдемо у Львів знімати відеокліп на нову пісню. І всередині грудня буде презентація цієї пісні на телеканалах і на радіо, як пісні самої. Тому я ще не знаю, може ще стрельне, але я задоволений взагалі тим, що відбувалося в цьому році. Ну, як для колективу і, в принципі, в своєму житті так само. Як будете святкувати Новий рік? Ми знаємо, що дуже часто артисти проводять новорічну ніч на сцені. Чи є у вас певні традиції святкування Нового року? Традицій як такових немає, але завжди є бажання зустріти Новий рік на сцені, щоб потім весь рік був, скажімо, завалений роботою. Да. І я, ну, чесно, ну, є якісь наробки, точно ще ми не домовлялися, але я так думаю, що Новий рік, новорічну ніч я проведу за діджейським пультом. Там, де мов сперлів намисто, нестримно біжить ріка,
стоїть моє гарне місто, подібних якому нема. Зілля, краса, Хмельницький, три озери, поля. Цілована Богом земля. Ручки! Руки до мене! Дехто тікає до Лондона, дехто кличе Нью-Йорк. Хтось себе так заходить, а дехто отримує шок. Хтось замовляє каву, хтось бере собі чай. А я навпаки повертаюсь в мій рідний улюблений край. Хмельницький, Хмельницький, над Бугом зоря стає. Слухайте гарну музику, створену хмельницькими митцями. Їх на сьогоднішній день дуже багато, всі дуже класні. Я не буду їх зараз перераховувати, але мені реально розпирає гордість за те, що я бачу там якихось повідомлення. Наприклад, Маріна Круть в Канаді. Наприклад, хлопці Чумацький шлях взагалі не змогли сьогодні приїхати, тому що мають концерт в столиці, а до того вони виступали в Європі. Тобто я дуже пишаюся нашими. І взагалі я завжди вважав, що чим більше наших, тим менше їхніх. Прославляємо Хмельницький край. Ну і знову ж таки, я хочу побажати всім, хто має відношення до сходу нашої країни, щоб в наступному році повернулися всі наші бійці, і щоб з перемогою, і щоб та війна закінчилася. Ну що ж, друзі, от ми запалили головну ялинку нашого міста. Запрошуємо усіх хмельничан обов'язково відвідати святковий новорічний ярмарок. Це були симпатичні новини. Я,